Нещодавно в нашому Дискорді була дискусія про ностальгію, про старі ігри. Багатьох людей тягне до старих ігор, які колись у минулому багато для них значили. Я не виняток. І коли мене тягне пограти в щось старе, але заплямоване чи сильно застаріле технічно, мій рецепт дуже простий і дієвий. Інді-ігри або малобюджетні ігри, куплені за копійки в період сезонних знижок. Інколи хорошу гру на десятки годин можна відхопити буквально за штани 40 гривень. Сьогодні намагатимусь розказати про найкраще, в що грав із інді за останні років 5. Усі постійно обговорюють великі релізи, а про хорошу та іноді навіть унікальну малечу, зокрема від українських розробників, часто забувають. Виправимо це. Ну і звісно, ці ігри чудово йдуть на хендхелдах і старих системах. 3 попередження. Перше. Футажі не всі мої, тому будуть трейлери, чужі записи. Друге. Говоритиму саме про маловідомі ігри, а не популярні, типу Manor Lords, Hollow Knight, Долина Стардію, Dave Diver або Dredge. Третє. Усі ці ігри купив за гроші, ніякої реклами. Більшість глядачів це знає, але впевнений будуть ті, хто ні. Potionomics. Досі є люди, які закидають мені, що я несправедливо критикував Veilguard протягом 2 годин. Типу, гра норм, просто я нічого не розумію в іграх, тому й бішуся. Коротко згадаємо, що там мені не сподобалось. Сучасна мова у фентезі, безліч доповнень із нашої реальності, які не підходять для темного фентезі. Психотерапевтична мова персонажів, гіпертрофовані емоційні реакції, купа небінарних, пансексуальних персонажів, намагання вбудувати в гру сучасну лівополітичну адженду. Це щоб ви згадали. Але чомусь мені дуже сподобалась інша гра, яка також має майже все це. Це Potionomics. Персонажі тут наче з якогось сучасного міста у США. Вони обговорюють проблеми капіталізму, малого бізнесу, навчання, коледжі у місцевих це гільдії воїнів та академії відьом. Розмірковують про те, чи творець-художник має бути голодним, щоб його творами могли насолоджуватись всі, чи все-таки ні. Тобто, оця комуністична дилема, яка захопила розум багатьох зумерів на заході. Одна з персонажок – небінарна відьма, інший привілейований непотичний нарцис, ще один карикатура на акулу капіталізму тощо. Романсити можна будь-кого з будь-якої раси, навіть всіх одночасно. Є опція ввімкнути моногамію чи полігамію. І уявляєте, мене це не дратує, а розважає. Навіть сміявся з жартів. А знаєте чому? Бо немає лицемірства. Ця гра – це стандартне коузі, тобто затишне міське фентезі, з притаманним йому гумором і темами. Без намагань перетирати якусь франшизу чи виставити себе краще, ніж вона є. Гра одночасно порушує питання соціальної несправедливості, виживання малого бізнесу, проблеми недосвідчених молодих спеціалістів і завищених вимог до них у роботодавців, самовільного заселення пустих приміщень, боргів за навчання. Водночас висміює ці теми наче на якомусь стендапі і в межах можливостей свого сеттингу. Тобто, знову таки міське затишне фентезі. Це гра про горизонтальні зв'язки, як вони можуть допомогти невеликому бізнесу стати на ноги. У цьому конкретному випадку це про лавку алхіміка, яку молода відьма отримала від свого покійного дядька в спадок, і з якою в комплекті йде борг банку в 1 мільйон золотих. І не тільки, але це спойлери. Основний геймплей – менеджмент свого бізнесу, зіллєваріння і продаж товарів покупцям, що є окремими чудовими міні-іграми. І поки інші конкуренти-алхіміки сидять рівно і думають, що вони на вершині світу, ми, управляючи протагоністкою, бігаємо містом, наче стріляний в дупу олень, встановлюючи зв'язки з іншими дивними персонажами, які розширяють свою діяльність завдяки нам, а ми завдяки їм, що поступово робить старий обшарпаний магазин новою перлиною міста. Звичайно, тут ще багато сюжетних поворотів, але зупинюсь на цьому. Гра також дуже підкупає візуальним стилем, анімаціями, якісною озвучкою, чарівним саундтреком і щирістю, наче потрапляєш у мультфільм старої студії Disney. І саме так, як у Potionomics, і треба створювати міське фентезі, щоб не крінжувати від кожної другої репліки, як у Veilguard. Цитаделум та острів. Першим моїм складним економічним містобудівним симулятором, напевно, була Зевс, Володар Олімпу 2000 року. Скільки провів з нею годин, не пам'ятаю, але дуже багато. Ця гра навчила мене чітко розрізняти імпорт та експорт, дефіцит, профіцит, і загалом допомогла розвинути базову економічну грамотність.
Цей тайтл заклав мені любов до цього жанру, а також саме з цим тайтлом вперше наблизився до стану медитації в грі. Про це навіть робив окреме відео. Якби такі ігри, хоча б факультативно, були в шкільній програмі, припускаю, менше б людей попадались на вудку фінансових шахраїв, піраміди і мікрокредити, принаймні на мою думку. У 2016-му вийшов Zeus плюс Посейдон, ремастер цієї гри. Запустивши, швидко зрозумів – даремно. Ностальгія затьмарила мені розуміння, що і я, і жанр пройшли довгий шлях. Еволюція, відшліфовування, додавання нових механік і поглиблення геймплею. Цього немає в ремастері. Гра виявилась дуже прісною для сьогодення. І от, вже закинувши ідею відчути ті самі почуття від геймплею, радість як колись, несподівано не так давно знайшов Цитаделум. Це духовний послідовник Зевса, Посейдона, Фараона, Навуходоносора та інших клонів, які намагалися скопіювати або покращити формулу містобудівної стратегії. Як і в більшості подібних тайтлів, ви починаєте знизу, розвиваючи свій поліс. Поступово розширяєтеся на одній карті, потім відчуваєте дефіцит специфічних ресурсів, починаєте торгувати. Що більше населення, то вищі потреби і більше промислових ланцюжків. А там поступово і нові технології відкриються, почнуться війни, ви будете здобувати прихильність богів, будуючи храми. На відміну від Зевса, де розробники зупинилися на моменті декількох полісів, які контактують між собою тільки в обмежених питаннях. Цитаделум розвиває цю ідею далі. Побудова складних ланцюгів створення товарів, тісна, якщо порівнювати, взаємодія поселень, агресивна експансія. Ну і з кожним новим безкоштовним апдейтом механіки ще більше поглиблюють і розвивають. Тому, якщо ви, як і я, теж закохалися в цей жанр саме через подібні ігри нульових років, ця вам сподобається. Знайомі та патрони каналу також дуже рекомендують українську містобудівну гру Острів. У мене до неї руки просто не доходять, але не згадати її в цьому контексті буде злочином. Тому для тих, хто хоче саме український сеттинг часів Запорозької Січі, це саме те. The Sinking City. Знаєте, не дуже люблю серію Resident Evil, хоча грав в неї з першої частини і зачепив третю. Оригінальні на PlayStation 1, а не ремейки. Не кажу, що це погані ігри, вони норм, просто не фанат. Не чіпляє так сильно, щоб купляти на релізі за повний цінник чи з нетерпінням чекати новини про анонс чергової частини. Чогось мені в них не вистачає, навіть не можу сказати чого саме. Водночас, несподівано, мені подобається інша гра, яка має в дечому схожу структуру геймплею та оповіді – The Sinking City. І мене тішить, що це гра саме наших розробників. Можливо, подобається тому, що в розробників схожа ментальність, можливо, тому що сюжет більш західний, класичний, ніж у японців. Можливо, тому що більше подобається лавкрафтівський стиль початку 20-го століття, але є як є. По суті, гра, як і Резиденти, складається з двох компонентів – дослідження і розв'язання загадок. У нашому випадку це детективні справи, щось схоже на LA Noir та бої з химерними і не дуже створіннями. Але основне, що її чіпляє більше, ніж у всіх резидентах, в які грав, тут є цілісний і цікавий сюжет. Дуже схожий за атмосферою на польський Тауmaторч, на який робив огляд. Напевно, навіть навпаки, бо польська гра вийшла пізніше. Спойлерити не буду, але сюжет – це та сама родзинка, яка спонукає грати далі, незважаючи на серйозні недоліки. Які? Ну, загальний технічний стан, дубова боївка, дисбаланс системи менеджменту ресурсів ближче до середини гри. Але все це окупається саме сюжетом, українською текстовою локалізацією і в моєму конкретному випадку очікуванням другої частини. Розробники, студія Frogwares, робили серію Шерлока Холмса, в якій кожна наступна гра ставала трохи кращою за попередню. Можливо, і друга частина The Sinking City виправить недоліки першої частини. Принаймні, дуже на це сподіваюсь і чекаю. Kriegsfront Tactics. Моєю найулюбленішою грою залишається Front Mission 3, яка застерягла на PlayStation, на чому тільки не проходив її з емуляторами. Вона була на всіх моїх смартфонах, комп'ютерах і ноутбуках. Я її обожнюю. І лише один раз я відчув, що якась гра може підійти атмосферно і геймплейно впритул до мого ідола. Kriegsfront Tactics. Але є проблема.
гра ще не вийшла. Зараз ви бачите геймплей із демо-версії, яку пройшов кілька раз, десь на 1,5 години часу. Тому прошу вас додати її в бажане і пройти демо, можливо залишити рецензію, це підсилить ентузіазм розробників. У демки, до речі, дуже схвальні 95% відгуків, а негативні відгуки, які бачив, критикують тільки складність гри, хоча жанр завжди був хардкорним. У чому взагалі суть? І в Front Mission, і тут ви граєте за підрозділ пілотів-мехів, ходячих танків. Конкретно Кріксфронт – сеттинг В'єтнамської війни минулого століття в альтернативному всесвіті. Навіть у невеликій демці знайшлось місце купі важких питань. Субординація в армії, різниця між досвідченими пілотами та новачками одного рангу, де є межі визвольної боротьби і тероризму, що є справедливою війною, а що виходить за ці межі. Чи обов'язково солдат має морально підтримувати те, що робить його держава у війні з іншою? Виснаження воїнів у довготривалій війні. Повторюю, це за 1,5 години геймплею, що дуже вражає і чому люблю Front Mission 3, яким надихаються розробники Кріксфронт, який у минулому зробив те саме, але довжиною в десятки годин 2 сюжетних кампаній. Але ж і геймплей чудовий, він заточений під самозабезпечення підрозділу в повномасштабній війні, коли не можна розраховувати на свій тил, бо війна виснажлива, а фронт широкий і змінюється щотижня, якщо не щодня. Логістика за цим не встигає. Усі деталі мехів, зброя, персональні тренування пілотів для виживання підрозділу – це ваш клопіт. Як і складні битви з противником, який не цурається засідок, використання цивільних та інших брудних тактик. Також очікую, що у фінальній версії буде більше варіацій і технологічна еволюція мехів, глибока система апгрейдів, сутички або навпаки альянси з найманцями, партизанами чи ПВК, велика кампанія та можливість сюжетного розгалудження. Повторюю, сподіваюся, не знаю точно, бо таке було у Front Mission 3. Ну і звичайно, розробники намагаються покращити класичний геймплей, додаючи різні фічі з тактичних ігор, систему стресу з Darkest Dungeon, прицілювання з Phoenix Point і систему реакцій із XCOM. Загалом буду дуже сміятись, радіти і шукати час пограти, якщо ремейк Front Mission 3 і ця гра вийдуть одночасно, бо є така ймовірність. Starcom Unknown Space. Космічні рейнджери. На жаль, для таких дідів, як я, це була гра-легенда, досі інколи тягне пограти. Однак, на щастя, знайшов заміну. Не скажу, що вона дуже крута, але вона таки змогла показати, що такі ігри все ще з'являються. Пройшов саме другу частину, тому буду розповідати на її прикладі. Ще є перша з підзаголовком Nexus, і кажуть, що вона також гідна уваги. Зав'язка схожа на початок Star Trek Voyager. Людство вийшло в космос і почало експансію. Поступово знаходило інші види і контактувало з ними. Для цього створили зоряний флот. Ви капітан одного з таких зорольотів. І ось вас засмоктує Вормхол, тобто крутова нора. І ви потрапляєте в інший галактичний квадрант. Це сотні років польоту на стандартній швидкості. Ваша задача сконтактуватись з такими самими людьми, зібрати дані, технології, ресурси і знайти відповідь на питання, чи можливо взагалі повернутися додому. На проходження в мене пішло годин 40. Корабель зі звичайного шатла переріс у щось схоже на лінкор. Було багато текстових квестів, планетарних і космічних, прикольних зустрічей із іншими расами. Загалом за досить невеликий цінник, якщо брати 2 гри, десятки годин приємного дослідження космосу, як колись, вам забезпечено. Є груба ще й українська локалізація у другій частині, яку поступово покращує ком'юніті. Якщо граєте з геймпада або хендхелда, рекомендую заглянути перед початком у майстерню Steam і набрати собі креслень кораблів від ком'юніті. Дуже спрощує конструювання. І не бійтеся експериментувати. Гра це заохочує. Song of Conquest і Song of Silence. Герої меча і магії і King's Bounty. Перша франшиза зараз у руках росіян через видавця Ubisoft. Другу робили також вони. На жаль, як і з попереднім прикладом, у багатьох є ностальгія за цими тайтлами. 2 пісні «Завоювання» та «Тиші» є дуже крутими переосмисленнями формули героїв і King's Bounty. Перша, Songs of Conquest, деконструює формулу рекрутингу підрозділів, їхнє використання на полі бою та загалом покращує стан і роль героя. Тут він ближче до оригінальної 3-ї частини Меча і магії, що, на мою думку, значно краще того, що зробили в 5-й і подальших частинах. Про 4-ту взагалі мовчу.
Зараз якраз поступово проходжу першу кампанію, і вона мені нагадує Хроніки Тарнума. Знаю, багато хто вважає їх посередніми кампаніями третіх героїв, але мені колись дуже подобалось. Можете кидати помідорами, не проти. В інших аспектах просто шикарно, особливо стиль ретро піксель-арту, який давить із мене скупу чоловічу сльозу. Друга – Songs of Silence, де конструює сам бій між підрозділами на полі, робить його в реальному часі, як в автобатлерах. Дехто скаже, що це надто радикально, але я скажу, спробуйте. Бо по-перше, можливо вам сподобається, по-друге, у вас ніколи не було відчуття, що пізні стадії у партіях старих ігор були затягнуті. Коли істот просто гігантська кількість, а бій триває десятки раундів. У мене бувало, особливо в останніх номерних частинах героїв. Інколи закидав партію чи кампанію на місяці, бо розумів, що там попереду години такого нудного. Тут все доволі швидко, динамічно, ну і арт-дизайн просто шикарний, відволікає око від інших не таких полірованих моментів. Обидві гри мають офіційну, гарну українську локалізацію. А ще в піснях тиші, як мені відомо, у студії, яка її робила, є український розробник, який на зв'язку з ком'юніті постійно відповідає на запитання, і на твіттер-сторінці іноді з'являються пости українською. Zero Sievert. Нещодавно через Тарков забанив у Дискорді людину. Якщо хтось не знає, це російська гра, розробники якої спонсорують терористів і так звану армію РФ. Так, навіть не приховують. Але ця гра має жахливу репутацію не тільки в нас. Цей гівнокусень коду в бета-тесті 8 років. З користувачів бере гроші за кожен чих, а саму гру неможливо купити в Steam. Хоча, знаю, її захищають, мовляв, немає аналогів. Типу один єдиний екстракшн шутер на ринку. Ні, не один і навіть не два. Їх уже купа. От вам інді-аналог, який сподобався конкретно мені, Zero Sievert. Звичайно, графіка не така, звичайно, вона однокористувацька, а не мультиплеєрна. Однак складність і кор-механіка та сама. Зайшов на локацію, шукаєш лут. Всюди вороги, усе хоче тебе вбити. Виживай, накопичуй, віднеси на базу, повтори. Вишенька на торті, розробник надихався сталкером, створюючи сеттинг і наратив. Ніякого вимагання грошей за додавання базових речей. Один раз купив, обнови безкоштовні. Ніяких багів реєстрації потраплянь в ціль, ніякої залежності від інтернету. Шикарно йде на хендхелді. Апокаліптична атмосфера в наявності. Що ще потрібно в подібній грі, навіть не уявляю. Просто онлайн екстракшн шутери не граю, взагалі мало граю онлайн. Якщо знаєте круті аналоги, саме мультиплеєрні, чув такі є, які можете порекомендувати в коментарях, не соромтесь. Destructure Among the Breeze. Одна з перших ігор, в які пограв в своєму житті на досі. Це коментаторам, які дивуються фразі про 30 плюс років стажу в іграх. Відеоігри існують із 70-х. У нас з'явились пізніше, після розвалу СРСР. Так от, це була симуляція пінболу. Ні, не пейнтболу, в якому ви стріляєте в інших кульками з фарбою. Пінбол – це отака штука, як на екрані. Сенс був в тому, щоб оця кулька якомога довше не падала вниз, зачіпляла багато елементів на столі, що нахилений під кутом так, що кулька завжди котиться вниз. У гравця було два маніпулятори, ось вони, щоб відштовхувати кульку від неминучого падіння. За всі попадання по стаціонарним об'єктам гравець отримував бали. Мета набрати більше балів, ніж інші гравці. Проста схема, але для дітей було норм. Destructure виводить цю формулу на якийсь нереально високий рівень. Коли грав вперше, не міг збагнути, як можна зі звичайного пінболу створити таку комплексну гру із кампанією, додаванням купи механіки, таким рівнем складності. Користувачі в Steam навіть називають її Dark Souls світу арканоїдів. Від цього реально важко відлипнути. Якщо хочете більше футажів гри, вони є у відео на архівному каналі про емоційне вигорання. Здивований, що гру зацінило дуже мало людей, що, на мою думку, ганьба. Особливо враховуючи, що це українська гра. Тому рекомендую і дякую розробнику, що розблокував старий, але дуже крутий спогад із дитинства. RoboQuest.
Borderlands займає в моєму серці особливе місце. Перша гра знімала мені стрес, коли пахав понаднормово. У Borderlands 2 грав я і більшість моїх побратимів на ноутбуку в нашому бліндажі під час АТО. Огляд Borderlands 3 був першим моїм відео в далекому 2019 році на дешевий мікрофон із нульовими навичками озвучки і монтажу. Але визнаю, вкотре проходити старі частини мене хоч і тягне, однак знаю там все уздовж і впоперек. Тому впевнений закину на другій годині проходження. Але є альтернатива. Яка? Та сама естетика і целшейдінг, той самий геймплей, той самий кооператив, але інший сеттинг, всесвіт і дещо змінені правила гри. Це роуглайк, тобто повторювана подорож, яка міняє деталі, щоб удосконалити досвід гравця з метапрогресією загальних досягнень. Простіше кажучи, нескінченний цикл ігрових сесій із випадковими змінами. У гри чудові оцінки. Якщо ви, як і я, облазили всі частини Borderlands, зокрема Tiny Tina's Wonderlands, огляд якої теж робив, і шукаєте щось схоже по суті і настрою, вам сюди. Принаймні поки не вийде четверта частина Борди. Сподіваюсь, вона буде краще третьої. Everspace 2. Фрілансер. Гра, яку пройшов бозна скільки раз у юності. По суті, це спрощений до аркади космічний Сім, де можна бути найманцем, піратом, торговцем або просто пройти чудову сюжетну кампанію. Ну тоді чудову, як мені здавалося. Зараз, згадуючи, розумію, що сюжет був в категорії B-movie. Але грати було весело, була шикарна прогресія, знов таки на ту пору. Графіка не перевершена, як на 2003 рік випуску. Ну і свобода дій, от що дійсно підносила цю гру на п'єдестал. Звісно, у цієї гри були аналоги, як от серія X, але там зазвичай було складне управління, для якого був потрібний джойстик, отакий як на екрані, що коштував як нова відеокарта, або треба було вчити розкладку на клавіатурі, наче це піаніно. І сюжетів у таких іграх, які знайомили б зі світом, теж фактично не було, тому фрілансер тупо не мав конкурентів. І якийсь час нічого навіть близького ніхто створити не намагався, крім Star Citizen, але цей скам, в який люди вклали вже $800 мільйонів, навіть обговорювати не хочу. Проте з'явились розробники, які захотіли зробити щось сучасне, натхненне фрілансером. Everspace – перша частина меншою мірою, і в неї не обов'язково грати. А от друга – це буквально той самий фрілансер у сучасній обгортці. Скажу більше, сюжет тут – це саркастичне бі-муві, в якому сценаристи дуркують, доводячи до абсурду деякі деталі. Якщо ви грали у фрілансер, зрозумієте ці пасхалки. Хоча є й думка про те, що їм все-таки треба було робити більш серйозний дорослий сюжет. Тут вже, як то кажуть, що кому більше подобається. Про саму гру. Космос шикарний, управління інтуїтивне і просте, але водночас його можна вдосконалювати, розвивати скіл. Широкий вибір озброєння, технологій покращень, вороги мають різні стратегії і методи протидії, тому адаптація до противника важлива, чого майже не було у фрілансері. Є багато квестів і завдань, які розбавляють бойові секції. Із недоліків. В якийсь момент можна впертись у Гріндвол, гроші і ресурси. Принаймні, я грав, коли гра тільки вийшла, і на цьому якраз дропнув. Може зараз із патчами та доповненнями це виправили. І ні, тут немає донатів чи мікротранзакцій, просто розробники трохи п***али з балансом усередині гри. Загалом, наступного разу, коли потягне пограти у фрілансер, просто почну нову гру в Everspace 2. Hand of Fate 2. Колись наприкінці 90-х і нульових розробники відеоігр активно експериментували, шукали ті самі формули успішної відеогри, за якими вже сьогодні виходять конвеєри типу Assassin's Creed, Genshin чи Call of Duty. Той час був часом незвичних і таких різних ігор, що аж олдскули зводить, як згадаю. Жанри змішували, механіки були різноманітними, сюжет чудернацьким. В наш час усе вже стабілізувалося, і навряд чи ви знайдете багато такого. Навіть в інді-сегменті. Може воно й на краще, бо більшість тих тайтлів були неприбутковими і призводили до банкрутства розробників і видавців. Hand of Fate – це остання гра Defiant Development. Цю студію розформували, фактично на папері вона все ще існує, після малих продажів гри. Однак саму гру все ще можна купити в Steam, і вона доволі хороша. Вона так само експериментальна, як колись. Тут змішали текстові квести, аркадний бій, роуглайк
роглайт елементи та епічні сюжетні кампанії. Якщо коротко про сюжет, ви мандрівник, який натрапив на загадкового чаклуна. Ви граєте з ним у гру, найближчий аналог якої з оригінального фільму Джуманджі 1995 року з Робіном Уільямсом. Ваш персонаж ставить на кін життя, занурюється у світ настільної гри, намагається вижити і отримати нові можливості для проходження різних сценаріїв і кампаній. Чим це все закінчиться, можна тільки здогадуватись. Гра стара 2017 року, тому графіка може здаватись трохи слабкою, але стиль і дизайн не дали їй сильно постарішати. Рекомендую всім поціновувачам старих експериментальних і незвичних ігор 90-х і нульових років. Phantom Brigade. Ця гра буквально симулятор відеомонтажу. Не жартую. І саме тому награв дуже мало, буквально кілька годин, незважаючи на те, що гра мені дуже сподобалась. Так, те, що ви бачите на екрані, це тактика в реальному часі з елементами паузи. Що за маячня, який симулятор відеомонтажу, спитаєте ви? Пояснюю. Зав'язка гри така. Ви очолюєте партизанський підрозділ окупованої неназваної країни десь в майбутньому. До того, як батьківщина була окупована, науковці винайшли революційну технологію, пристрій, який об'єднуючи із людським мозком може передбачати на декілька секунд майбутнє. Але цей пристрій важкий, енергоємний і може застосовуватись тільки з мехом, тобто знов такий ходячий танк. І от ваші пілоти роботів користуються цим, щоб вигравати бої з супротивниками. Бій і механіка мотання часу туди-сюди дуже схожа на смужку програми відеомонтажу, де ви блоками і смугами вставляєте певні дії пілотів на таймлайн. І запускаючи старт, ви бачите фінальний продукт монтажу – бій в реальному часі. Не сподобався результат? Переробляєте таймлайн. І так по колу, поки перед вами не буде те бажане майбутнє, яке ви сконструювали на основі передбачень пілотів і пристроїв, під'єднаних до їхніх мізків. Звучить круто, так? Але тільки для тих, хто не займається відеомонтажем. Якщо у вас немає асоціацій із монотонною роботою, вам буде цікаво. Ну і сама гра непогана тактика про бої великих людиноподібних роботів, а таке ми любимо. Гладіатор Guild Manager. Колись популярними були флеш-ігри. Графічно прості, не потрібно їх встановлювати. Працювали прямо в браузері на сайтах. Вони були простіші в розробці і заполоняли буквально весь інтернет-простір аж до середини 10-х років. Впевнений, більшість згадає Стікмана, Мідбоя і справжню легенду – серію Kingdom Rush, яка є у всіх можливих магазинах і на всіх можливих платформах. Навіть у мене на смартфоні є 2 куплені частини. Хоча взагалі на смартфоні не граю, окрім як через емуляцію першої плойки. І, звичайно, Flash були не тільки ігри. На цій технології робили багато мультиків, простих анімаційних серій, тому ностальгія у багатьох точно є. Так от, перед вами дуже комплексна гра із графікою в флеш-стилі. Менеджер гільдії гладіаторів буквально описує свою суть назвою. Ви тримаєте під контролем розвалену школу гладіаторів, тренуєте в ній воїнів різних рас і класів, виставляєте їх на арени з метою стати елітною школою. Паралельно є сюжет, де різні фракції просять вас допомогти їм м'язами за гроші. Халтурка. У тих троль вирвався на волю з клітки, там селяни бунтують, в отому лісі лісорубам не дають працювати вовки, у тому селі некромант розбурхав мертвих. Весело, багато гумору і менеджмент контролю. Грав у неї ще в 21-му році, коли вона була у ранньому доступі. Навіть використовував футажі для відео про шарлатанів, езотериків та астропсихологів, тобто роблять і допилюють її давно і стабільно. Дрова Forsaken King. Фанати франшизи Готіка. Я вас не розумію. Точніше, не розумів, бо це, напевно, одна з небагатьох великих серій, яка пройшла повз мене. Навіть не знаю чому. А ось саундтрек звідти обожнюю. Фолк-метал гурт In Extremo досі інколи слухаю. Однак сама франшиза ігор в дупі. Розробник давно розсипався. Духовні наступники типу Ryzen багатьох розчарували, а ремейк, який зараз роблять, заплямований росіянами. Але не хвилюйтеся. Дрова – це
це ідеальна гра, яка вібрала в себе найкраще з готіки минулого. Чесно кажу, пограв лише пару годин, але спілкувався з людьми, які в ній награли вже десятки годин, і вони просто заливають гру компліментами і кажуть, що це, цитую, та сама готіка, яку всі чекали. До речі, зі слів одного зі знайомих, який якраз фанат готіки, витікає те, що саме вона могла б стати феноменом, яким став фактично Dark Souls. Бо мала всі ті ж риси, які привели From Software до успіху. Хардкорна гра, дуже сильні супротивники, депресивний світ, скілозалежність, схожа бойова система. От мені цікаво, чи має ця думка право на життя? Бо і соузлайки, і готікоподібні ігри досі не можу, так би мовити, розкусити саме для себе. Почитаю ваші думки в коментарях, без іронії, цікаво. Death Must Die. Не фанат гри Vampire Survivor, але розумію, чому вона така адиктивна і відома. Це хіт, і ніхто не може сказати, що це не так. З іншого боку, обожнюю Hades першу і другу. Для поціновувачів обох цих франшиз вийшла гра «Смерть повинна померти». Буквально гібрид, який несподівано перейняв головне з цих двох франшиз. Основний геймплей взяли з Survivor. На вас летить море ворогів, ваш персонаж відбивається і підвищує рівень, бо кожна наступна хвиля сильніша і потужніша. А прогресію персонажа взяли в Hades, благословення богів, які вони дають і з яких можна вибирати, конструюючи щоразу новий білд. Що, звісно, неймовірно урізноманітнює геймплей і кожний забіг. Піксельний арт-дизайн чудовий, сюжет, як на мене, слабкий. Загалом, на мою думку, кращий пожирач часу, ніж Vampire Survivors. Хоч і дорожчий. Moonstone Island. Так сталося, що долина Стардію пройшла повз мене, тому її феномен досі намагаюсь осягнути і навіть декілька раз запускав і не чіпляло. Може просто переграв у такі ігри ще до 2014-го, може просто, як то кажуть, не моє. Однак знайшов щось що ближче і в що ви можете пограти, на мою думку, якщо втомились від Стардію. Острів Місячного Каменю – це якраз така затишна мила гра, де до класичного фермерства і крафтерства додали покемонів. Ну добре, схожих на них створінь, яких ви збираєте. Так, це просто дорожча альтернатива долині Стардію. Сюжетна зав'язка трохи схожа на таку саму у Potionomics. Поступове досягнення успіху та майстерності у зіллєварінні, фермерстві, крафті, будування своєї домівки. Сюжет є, але не сказав би, що хапає зірки з неба. Чудова гра, щоб розслабитись і на якийсь час забути про весь жах, що коїться у світі. Symphony of War, Nephilim Saga, Chained Echoes та Dark Deity 2. Чому ці три гри разом? Ну, по-перше, на одну з них робив повноцінний огляд. По-друге, незважаючи на значні відмінності, для мене вони мають спільний знаменник. Це сучасні інді-ігри, які намагаються і доволі успішно відтворити ігри, які застрягли на старих консолях, закриті для нас через ексклюзивність видавців або права інтелектуальної власності на які втрачені. Dark Deity – це спроба відтворити на ПК закриту на платформі Nintendo серію Fire Emblem. Мені, як шанувальнику тактики стратегій, завжди було незрозуміло, чому Nintendo забороняє як видавець студіям, які роблять для них ігри, випускати ігри ще й на ПК. Не відразу, хоча б через кілька років, якщо вже так бояться піратства. Ця серія Fire Emblem – 20 різних ігор, які виходили протягом 30 років тільки на пристроях Nintendo. Так от, думаю, відповідь на моє ж питання про поведінку Nintendo – справа у жадобі. Після того, як всі почули, що вони продають свої нові ігри по $90, думаю, в цьому ніхто не сумнівається. Dark Deity, особливо друга, це унікальний шанс для таких людей, як я, які ніколи не мали консолей від Nintendo, відчути, що таке та сама Fire Emblem. І маю визнати, концепт прикольний. Прикро, що оригінальні ігри найімовірніше ніколи ніхто на ПК не пустить. Symphony of War, Nephilim Saga, про неї робив окреме відео, гляньте. І є прохання до вас, глядачі. Мені дуже подобаються такі ігри, де ти з різних юнітів сам складаєш підрозділ, який воює, використовуючи навички і характеристики юнітів без втручання гравця. Знаю тільки декілька ігор з такою механікою. Це вже названа Symphony, Last Remnant, Disciples 2 з натяжкою, Soul Nomad and the World Eaters та Unicorn Overlord. Якщо ви знаєте інші, пишіть. Про Chained Echoes сказати насправді
насправді особливо нема чого без спойлерів. Це просто дуже крута гра, розробники якої надихнулись класичними фіналками, Dragon Quest'ами і десятком інших франшиз, під маркою яких робили круті рольові ігри на зламі 90-х і нульових. Сюжет сподобався, може колись зроблю окреме відео. Touch Type Tale – Strategic Typing. Знаю, що ця сфера належить однотипним програмам навчання друкуванню на осліп, але все ж. У мене завжди було добре з англійською у вербальному плані, от з написанням було не все так добре, бо реально, якого все так складно? So this word is heat, which means this word is heed. No, it's head. Head. That's why. Однак нічого не зробиш, є як є. Зокрема, для таких як я, напевно, і випустили найкращу, на мою думку, гру, в якій можна і повчитись друкувати і підтягнути орфографію, загорнувши її в обгортку стратегії. Буквально в ній ви маг-друкар, який може віддавати накази виключно друкуванням слів. Куди підуть війська, що будуть робити селяни, яку будівлю будувати, яких юнітів навчати, кого йти завойовувати. Все тут відбувається тільки після того, як ви це надрукуєте на клавіатурі. І у гри, незважаючи на утилітарність, є який-не-який цікавий гумористичний сюжет, також рівні складності, які підійдуть і новачкам, повна пауза до правильного вводу слова, і не тільки важчі умови, таймер для друку. У гри дуже мало відгуків в Steam, майже нульова популярність, що для мене дивно. І це, напевно, єдина гра зі списку, яка не підходить для хендхелду, бо, очевидно, потрібна клавіатура. Across the Obelisk. Ну що, мої маленькі залежні від гвинту і балатру та інших карткових ігор геймери, підніміть руки. Загалом, якщо не брати до уваги Thronebreaker, він же кровна війна відьмацькій історії, то на ринку не так багато глибоких, довгих і крутих колодобудівних ігор. Знаю про балатру, але всі про нього знають. Across the Obelisk дуже комплексна в цьому плані гра, там багато персонажів, кожен із них вносить у колоду картки, із яких ви створюєте цілісний підрозділ. Є сюжети кампанії з купою додаткових завдань. Прогресія хоч і не сильно динамічна, але кожний рівень і апгрейд дійсно відчувається. Знаю, що це дуже специфічний жанр, і він взагалі не кожному зайде. Тут ще треба підбирати стиль гри, декорації, так би мовити, під свій індивідуальний смак. І саме цей тайтл підійшов мені. Єдине, про що хочу попередити, останнім часом розробники цієї гри знахабніли і почали дерти гроші за малі DLC. Тому на ваш розсуд. Базова ж гра норм, і DLC це лише трохи більше персонажів і карток для експериментів. The Iron Oath та War Tales. Доволі специфічні ігри, які зайдуть далеко не всім. Але якщо ви фанат Battle Brothers, вони ж у моєму довільному перекладі побратими, то вам варто їх зацінити. Ви так само збираєте і піклуєтесь про свій підрозділ найманців, так само є елементи пісочниці, і так само складність подекуди буде виводити вас із себе. Коли години були витрачені на когось із солдатів, тренування, спорядження, вивід із-під атаки супротивника тощо, щоб по ньому пройшло 2-3 випадкових крита підряд, і він чи вона гине. Дупорозривні моменти. Насправді сенс таких ігор у тому, що ти звикаєш до своїх підлеглих, вони стають для тебе такими собі тамагочі. Хто пам'ятає ці веселі яйця, той молодець. Ага, думали, діда не буде в цьому випуску, а от і ні. Так, оці прикольні штуки, які в 90-х, 2000-х багато хто мав як першу іграшку, які задовбали всіх навколо. І мене теж, були в дечому важливими для суспільства. Вони за невеликі гроші давали присмак поняття відеогра широким масам. Ви не повірите, але дійсно знаю людей, які сумують за цими штуками. З часом навіть почав розуміти таких людей, бо коли ти створюєш унікальний, тільки твій підрозділ, який відрізняється від інших загонів інших гравців, от тоді з'являється це відчуття дивної спорідненості творця і творіння. Найближчий аналог якоїсь популярної гри в цьому плані серія XCOM, перша і друга. І напевно тому так непопулярне сюжетне продовження Chimera Squad. Бо там тобі дають хоч і цікавих, але вже прописаних персонажів, а не тих, яких ти створив і пествував сам для себе, інколи придумуючи їм бекграунд.
Не просто так теорія, що ми живемо в симуляції, була така популярна серед тих, хто грав у подібні ігри. От, якщо давати імена людей із нашої реальності солдатам у грі, ще у першому UFO Defense 1994 року так можна було робити, то утворюється симуляція в симуляції, і ці солдати поводяться або мають характер тих людей, на честь кого вони названі. І все це баг матриці. Звісно, це все маячня і помилка вибіркових доказів через якісь випадкові моменти геймплею, які помічає геймер, бо так працює наш мозок. Бачить те, що ми хочемо бачити. Але, фанати таких ігор, погодьтеся, іноді прикольно бачити, як два ваших солдата, названі на честь знайомих, які не переварюють один одного, під час битви щось вчудять. Типу промаху стрільби з луку і випадкового попадання в союзника. За такі моменти, зокрема, і люблять такі ігри. War Tales, до речі, рекомендую як значно покращену версію побратимів. Чесне 3D, сюжет, значно більше механік, професії, приручення тварин, багато додаткових завдань, челенджів, система репутації тощо. Гра варилася в ранньому доступі аж із 2021 року. І ставала тільки комплексніше і більше. Вийшла жменя DLC, доброзичливе ком'юніті. Єдине, що варто зазначити з негативу, є повідомлення про краші, баги, технічну недополірованість. У мене з цим все добре, але в інших як пощастить. Одна із залайканих позитивних рецензій буквально звучить так: ця гра нестабільніше за мою колишню, а вона намагалась штрикнути мене скальпелем у шию. Iron Oath, з іншого боку, для тих, хто вже пройшов і побратимів, і War Tales вздовж і впоперек, не помічена багатьма, але гарна тактика. Bomber Crew та Badlands Crew. Кажу зразу, ці ігри рекомендувати важко, у чомусь вони схожі на попередні про створення підрозділу, тільки тут ви збираєте підрозділ для функціонування літака, як в Bomber Crew, чи машини Badlands Crew. Перша гра вийшла давно, і вона охоплює період Другої світової війни, який часто ігнорують медіа. Боротьба британських ВПС проти німецьких асів Люфтваффе над Ла-Маншем до висадки союзних сил у Нормандії. Друга гра, по суті, це симулятор вантажівки із всесвіту Мед Макса. Прогресія, кампанія, побічні завдання, еволюція від розвалюхи на 4 колеса до броньованого багатотонного монстра. Цікаві ці ігри, зокрема тим, що беруть сеттинг, який майже ніхто інший не використовує. Ну серйозно, коли ви востаннє бачили гру типу Mad Max? У 2015-му? Тому що права лежать у Warner Bros. І вони їх нікому не дають. Нещодавно вони взагалі заявили, що ігри будуть тільки по франшизам Гаррі Поттер і ще декільком найбільш популярним. Це дуже іронічно, бо оригінальні фільми Mad Max були саме інді від кіно Всесвіту. І якби не купка ентузіастів цієї франшизи не існувало б. Якщо ж про ігри, це доволі незвичні симулятори, не дуже складні на початку, опанувати легко. Складно стає, коли ви пересаджуєтесь на більші літаки, набираєте більше екіпажу і стає більше менеджменту, і вильоти стають складніші в Bomber Crew, але не критично. Badlands Crew схожа ситуація, тільки тут ще й збирання машини з купи деталей. Звучить складніше, ніж грається. Ця механіка сподобається тим, хто відмовився від російського донатного кросауту. Взагалі, подібного на ринку мало, а це означає, що як мінімум ваш досвід у грі буде чимось новим. Two Point Hospital, Two Point Campus, Two Point Museum. Серія Two Point – це про менеджмент, лікарні, вищого навчального закладу чи музею. Це все різні ігри. Перша про клініку привернула мою увагу ще до повномасштабного, тому що надихалася Sim Hospital, в яку грав ще на першій PlayStation. Це тайкуни, симулятори бізнесу. Водночас у Sim Hospital і в Two Point Hospital була і є своя чарівна фішка. Це пародія, можна сказати, саркастична версія нашої з вами реальності. Як менеджер клініки ви не будете стикатися з реальними хворобами нашого світу. Тут хвороби – це, наприклад, перетворення в клоуна або черепаховий розлад. Людина сильно злякалась і голова сховалась в тулуб, як власне у черепах. Це все передається з досить автентичним старим англійським гумором через місцеве радіо, на якому транслюють різні тематичні передачі з ведучими з характерними акцентами. Спочатку все просто. Одна хвороба, лікарі однієї спеціалізації, трохи іншого персоналу, корпус 100 на 100 метрів для
для забудови. Але що далі, то веселіше. Десятки хвороб, сотні пацієнтів, тисячі квадратних метрів із купою персоналу. І всіх треба тримати в тонусі, бо голодний лікар із недосипом навряд чи надасть якісні послуги, тому лікарня не отримає гроші на розширення чи навіть стабільне забезпечення персоналу. Зазвичай у таких іграх пізні стадії стають нудними, репетитивними. Two Point розв'язує цю проблему з гумором. Місцеві чоловічки поводяться незвично, інколи відбуваються цілі несподівані вистави. Описати це складно, для цього є англійське слово goofy, тобто чудернацько. Спостереження такої поведінки якраз відволікає від менеджерської рутини. Грати рекомендую у хронологічному порядку виходу ігор: госпіталь, кампус, музей. Воно і дешевше вийде, і ігри стають більш комплексними саме в такому порядку. Ember Knights і Children of Morta. Кооперативні Dead Cells або Hades – це перше, що можна сказати про ці ігри. І ні, це не клони і навіть не наслідувачі у прямому сенсі цього слова. Окремі ігри. Порівняння треба лише для деякого розуміння. Насправді ці ігри тут з одної простої причини. Вони підходять для гри з вашими друзями. Легкі в засвоєнні, зрозумілий сюжет, короткі ігрові сесії з поступовою прогресією. До того ж є режим розділеного екрана. Вам навіть не потрібні додаткові пристрої, 2 геймпада чи клавіатура плюс геймпад на одному моніторі ПК. Можливо, на інших консолях теж, не перевіряв. Звичайно, є ще ігри Фареза, It Takes Two і Split Fiction, але ці ігри на 10-15 годин максимум. Але як однокористувацькі ці ігри гарні. Наприклад, ви можете прокачуватись, качати вашу спільну базу, щоб потім вам було легше вдвох. Тобто сценаріїв використання вистачає. Сюжетно Children of Morta трохи краще з цих двох. Однак геймплей більш фановий саме в Ember Knights. Тому вибирайте, що для вас більше у пріоритеті. А можете спробувати обидві. Вони не дуже дорогі, особливо в період сезонних знижок. Ну і дуже демократичні вимоги до заліза роблять ці ігри ідеальними у своєму класі. Висновок. Перше, одразу рекомендую або нагадую 2 кураторів у Steam, які дозволять вам бачити, де російські ігри, а де українські. Ось вони на екрані. Підпишіться. Так, декілька раз майже купляв дешеве інді, тільки плашка «Стоп, російська гра» рятувала. Бо так зразу не завжди зрозумієш. Вони навіть почали використовувати тактику додавання української локалізації, аби тільки українці купували. Жахливо. Друге, якщо вам сподобалась добірка, як про неї розказав, кажіть, пишіть. Може придумаю щось у такому ж форматі про щось інше. Також, само собою, продовжую шукати цікаві інді-ігри та їхні аналоги для себе. Може колись на пенсії все це і пограю нормально. А може і раніше, хто зна. Може якраз ви підкажете мені гру перлину, про яку зроблю окреме відео. Не соромтесь, так би мовити. Третє, що забув згадати. У багатьох названих ігор є демо-версії в Steam на 1-2. Тобто навіть купувати не треба, щоб зрозуміти, твоє це чи ні. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри. Спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дарт Некід, Дранкет, Дмитро Шевченко, Айві, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, НГ Арістарх, Найкт Крек, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Терон 9941, Вася 96, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Ukrainian Smuggler, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Кліч, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Шляпонюх, Граніт, Консортов Кадар,
Волонтери: Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукуат, Хантеріан, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Южків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Коропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.